Івано-Франківську встановлять понад 80 камер відеонагляду. Влада має намір почепити їх у найпроблемніших місцях, де вчиняється найбільше правопорушень і ДТП. На останньому засіданні виконавчого комітету було розглянуто програму охорони громадського порядку на наступний рік. Згідно з нею, камери мають намір розмістити на вулицях у зоні центрального вокзалу, центру міста, парку і міського озера. На це потрібно близько 2 мільйонів гривень. Виконавчий комітет дане рішення погодив. Тепер слово за депутатами міської ради. Загальна сума фінансування програми передбачена в розмірі 2 мільйони 400 з лишнім тисячі гривень. Ми знаємо, що кожен рік розглядається ця програма. Міська рада дуже обережно підходить до фінансування цих програм, а точніше, останні 2 роки ми взагалі не фінансували ці програми, оскільки вважаємо, що пріоритетно для міської ради є утримання соціальної сфери, а не фінансування цих правоохоронних органів, на які ми знаємо, що вчора був проголосований бюджет і передбачено фінансування в розмірі 18 мільярдів гривень. Єдине, що позитивно з цієї програми, це є встановлення відеокамер в публічних місцях, місцях, які, скажімо так, потенційно аварійні, якісь такі речі. Вважаю, що це є добре, тому що воно буде сприяти у випадку якихось аварій, якихось таких ситуацій, воно буде сприяти більш швидкому розслідуванню, більш оперативному реагуванню.